Наркоманія молодшає, наркотики без перестанку відозмінюються, офіційна статистика не встигає ані вносити їх у список заборонених препаратів, ані ставити на облік тих, хто підсів на голку. Такими невтішними були висновки учасників засідання, організованого віце-губернатором Оксаною Янішевською. Якщо мовчати про проблему, складається враження, ніби її не існує. Однак навряд чи це допоможе її вирішенню. Заступник губернатора Оксана Янішевська взялася за боротьбу із наболілим не лише для Миколаївщини питанням – наркотична та алкогольна залежність. І перше, що помітила – відсутність достовірної інформації від компетентних на те органів. Відкривши інтернет, якщо набрати там наркоманія, боротьба з наркоманією на Миколаївщині, на жаль, ми побачимо або приватні клініки, які пропонують якісь послуги свої, або посилання на соцмережі, де інколи публікується якась інформація від приватних осіб щодо ситуацій, які виникають там, в навчальних закладах, там, чи, можливо, там, батьки скаржаться, чи ще хтось про це говорить. І жодної офіційної інформації я не побачила. Офіційну статистику віце-губернатору озвучив представник управління по боротьбі із незаконним обігом наркотиків. В цьому році нами вже виявлено 402 факти незаконного обороту наркотиків, із яких 137 – це факти збиту, 5 – вовлечення в употреблення наркотичних средств, із яких 2 – несовершеннолетніх, 3 – нарколабораторії, це ті, які виготовляли синтетичні психоактивні вещества, і 33 факти предоставлення поміщення для употреблення наркотиків. В этом году, благодаря нашим действиям, изъято более 80 кг всех подконтрольных веществ. Водночас Віталій Сологуб озвучив і невтішні факти. Наркотики сьогодні видозмінюються із небувалою швидкістю. На зміну традиційним різновидам приходять синтетичні, так звані дизайнерські наркотики. І проблема в тому, що законодавство не встигає їх забороняти. Це те, що в определенний момент не підлежить контролю. То есть нормативно-правовым актом не отнесено ни к наркотическим средствам, ни к психотропным, ни к сильнодействующим, ни к ядовитым. У свою чергу це зв'язує правоохоронців по руках, адже не можна затримати людину за поширення незаборонених препаратів. Не краща ситуація, відзначають учасники форуму, і у фармацевтичній галузі. Чимало ліків, які впливають на організм практично так само, як наркотики, в аптеках знаходяться у вільному продажу. Єдиний вихід на законодавчому рівні – ініціювати їх заборону. Офіційна ж медична статистика не встигає обліковувати усіх нарко- чи алкозалежних, розповів головлікар обласного наркодиспансеру. Коли наркоманія набула фактично епідеміологічного характеру, на медобліку знаходяться лише одиниці залежних. На диспансерному учеті в Україні знаходяться 7 чоловік з алкогольної залежності. Це по поводу п'янства. В Україні 7 чоловік дітей і підлітків. І 18 з наркотичних. Дальше еще есть группа подростков и детей, которые называются профилактический учет. Здесь картина немножко другая, и в Николаевской области в эту группу входит 50 человек, детей и подростков. Жоден, хто вживає наркотики чи алкоголь, навряд чи назве себе залежним. Тому починати, переконані учасники форуму, необхідно з роз'яснень. Агресивна антиреклама синтетичних препаратів, наочні приклади того, як вони впливають на організм, профілактичні бесіди не лише з дітьми, але й з батьками, як розпізнати симптоми вживання наркотиків і, звісно, жорсткіше законодавство. Адже нинішні 5-10 років тюремного ув'язнення – за збут наркотиків наркодилерів не надто лякають. Тетяна Коренківська, Данило Сліж для програми «Об'єктив».